Міст на в'їзд у Рівне зі сторони Квасилова капітально ремонтуватимуть. Проєкт передбачає заміну залізобетонних конструкцій, укріплення конусів земляного полотна та опор самого мосту. Також планують покласти нові плити та укласти новий асфальт. Перший етап – це підготовчі роботи, другий етап – це демонтаж старої конструкції старого мосту. Третій етап – це роботи з залізобетоном, бетоном. Тобто це ті роботи, які можна виконувати навіть і в зимовий час, який є менш метеозалежний. І, власне, це роботи з асфальтобетоном. І саме цей процес, він є метеозалежним і потребує спеціальної там і температури повітря, і температури ґрунту, і вологості, і всього решти. Точної дати початку робіт у службі автомобільних доріг ще не знають. Кажуть, що найімовірніше стартуватимуть навесні, бо ж необхідні хороші погодні умови. Плюс чекають, коли завершать роботу над кільцем на перехресті Дубенська-Макарова, аби не створювати додаткових незручностей. Ідея із ремонтом мосту подобається не усім автомобілістам. Мені не треба його ремонтувати. А чому? Ну а на що його ремонтувати? Що він прогнувся чи поломаний? Чи що? Ви подивіться, які панелі вони привезли. БУшні. І це з БУшних панелей будуть мости робити? Ну це ж абсурд. То той, що цілий, вони зібралися ремонтувати. А ті, що поломаті, то їх ніхто не робить, правда? Ну це маразм. Я тут не місцевий, я заїхав на шиномонтаж. Нічого, я перший раз від вас почув, що це буде ремонт. Ремонтувати все варто. Все, що є, то це варто ремонтувати, або будувати нове, то ще більший прогрес. За словами речника служби автомобільних доріг, міст давно потребував капітального ремонту. Усі роботи від початку і до кінця займуть не більше 3 місяців. За цей час рух ділянкою буде перекрито. У службі уже розробили 2 схеми об'їзду. Зокрема, один з них – це облаштування тимчасового кільцевої розв'язки малого радіусу на автомобільній дорозі Київ-Чоп, на вулиці, здається, Корненській, на перетині з вулицею Корненською. Вже міста Рівне і облаштування тимчасових світлофорних об'єктів. Власне, це процес відкритий. І тут, власне, ми чекаємо от позиції патрульної поліції і позиції міста Рівне. Перед перекриттям дороги обов'язково попередять водіїв про усі можливі шляхи об'їзду. Олеся Мороз, Богдан Курбяк, телеканал ITV.